пожежа у ковід-лікарні у Чернівцях. Одна людина загинула і одна постраждала. Сталося все у палаті інфекційного відділення міської лікарні номер 1. У ліжку хворого якимось чином виникла іскра і від неї спалахнула киснева труба. Так трагедію пояснює чернівецька влада. Спочатку ж були повідомлення про вибух. Проте нині чиновники це спростовують. Подробиці далі в репортажі. Одна людина загинула, одна в реанімації. У перші дня у першій міській лікарні Чернівців, де лікують ковідних хворих, сталася пожежа. Загинув 76-річний пацієнт, в ліжку якого спалахнула іскра і запалила трубку, якою постачався кисень цьому недужому. Так стверджують пацієнти, які перебували в палаті. Постраждав чоловік, який перебував поруч із загиблим. Очевидці чули глухий ляскіт. Обладнання оглядають експерти. Мер Чернівців стверджує, пожежу точно не спричинив вибух кисневого балону. Виключають і несправність електромережі. Це було загорання на ліжко хворого, а що саме невідомо, знайшли просто один фахівець смерті. Яким чином він загорівся, це ніхто не знає. Ця версія з кипятильником, вона відкинута. І отак, звичайно, такий стан маємо, але, в принципі, все під контролем і все контролюється. Одна з версій, озвучених владою Чернівців – самопідпал пацієнта. Начебто він облив себе спиртом та підпалив. Але директор Департаменту охорони здоров'я Чернівецької обласної держадміністрації Олег Чорний самопідпал спростовує. Вогонь стрімко перекинувся на чоловіка, який перебував поруч. Ще двоє пацієнтів в палаті не постраждали. Загалом у відділенні на момент загоряння перебувало 28 пацієнтів, хворих на коронавірус. Один в важкому стані в реанімації, йому надається допомога. Один потерпілий помер, на жаль, якраз біля його ліжка, де сталося це. І ще в нас двоє пацієнтів в нормальному стані, які якраз зараз допомагають слідству і дають покази. Загиблий ще до трагедії був у дуже важкому стані, з низькою сатурацією. Іншому постраждалому 77 років. Його тіло опечене на 70%, адже біля його ліжка був епіцентр пожежі. Палата обгоріла несуттєво, твердять рятувальники. Пацієнтів перевезли до інших медзакладів через їдкий запах диму. Вже завтра чи в понеділок відділення відновить свою роботу. Оксана Худицька, «Факти», ICTV. Підписуйтесь на канал «Фактів» ICTV у YouTube та слідкуйте за найоперативнішими і найактуальнішими новинами України та світу.